Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії обозрівателя ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та з українцями. Сьогодні спілкуємося з Тимошем Мартиненком Кушлянським, дослідником історії Києва, членом комісії, яка займається перейменуваннями в нашій столиці. Добрий день, пані Тимоше. Доброго дня. Гадаю, що вам ще не раз доводилося відповідати на це запитання, але тим не менше мушу його задати. Чи на часі займатися перейменуваннями під час гарячої фази війни? Гарне питання, дякую. Дуже часто, знаєте, можна почути всякі емоції з приводу того, що там, особливо останнім часом, що в Херсоні там щось не перейменовують. В мене тут відповідь дуже проста. Питання в тому, про які міста ми говоримо. Якщо це міста в умовному тилу або тилові міста, тоді це одна справа. Якщо це міста, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту або поруч із активною із зоною ведення активних бойових дій, то очевидно там є більш важливі речі, якими треба займатися в даний період часу. Скільки об'єктів в Києві вже перейменовано і скільки ще чекає на перейменування? Ви знаєте, на сьогоднішній день десь трошечки більше 230 об'єктів перейменовано вже, і ще має бути десь плюс-мінус 150 приблизно. На початку масштабного вторгнення був такий напівжарт, що росіяни, які наступали, вони плуталися, бо на місцевості, бо в їхніх картах були пам'ятники і назви вулиць, яких вже не існувало в реальності. Якими ще міркуваннями, окрім дезорієнтації ворога, так би мовити, керується ваша комісія, коли готує свої пропозиції? Дивіться, тут насправді справа навіть не в тому, чим керується наша комісія київська, справа в самій логіці процесу, бо, знаєте, коли мене так просять глобально сформулювати, чому потрібне перейменування вулиць, я насправді завжди відповідаю, що як би це не звучало парадоксально, але ніколи в історії раніше українці не мали можливості творити свій власний публічний простір і самостійно визначати назви тих вулиць і всіх інших об'єктів в містах. Тобто ми завжди мали якусь чужу владу. Спочатку це була влада Російської імперії, яка відповідно насаджувала російські наративи, російську культуру і так далі. Потім це була радянська влада, яка нібито маскувалась під українську. Ми знаємо чудово цю історію, тобто нібито був Союз рівноправних республік, але очевидно, що вони не були ніякими рівноправними. І вся будь-яка влада, яка тут знаходилась, вона виконувала замовлення з Москви, в тому числі і в культурній сфері. Як це так само очевидно випливає з тої картини наших міст, яку ми ще донедавна бачили. Власне, повертаючись до запитання, які принципи закладаються? Тобто, чим ви керуєтесь, коли пропонуєте ті чи інші назви для вулиці, площі чи якогось іншого об'єкту? Дивіться, по-перше, тут варто почати з того, що пропонуємо не ми, пропонують люди. Бо в нас, принаймні у місті Києві, я знаю, що в різних містах воно по-різному. Тут варто зауважити, що в місті Києві, якщо ми беремо масштаб всієї країни, то одна з найбільш демократичних процедур в Україні. І в нас люди пропонують назви об'єктів, експертна група, її задача здійснити аналіз тих пропозицій, які надходять, відповідно до критеріїв історичної відповідності і відповідності культурному, так би мовити, історичному ландшафту міста. Я поясню, що це означає на практиці, бо так трошки складно звучить. Mm-hmm. Тобто це означає, грубо кажучи, що якщо в нас є вулиця Пушкінська, то, можливо, якісь громадяни можуть мати таку думку, що варто вулицю Пушкінську в центрі Києва перейменувати на Яблуневу. Та? Mm-hmm. Але, очевидно, це буде хибний крок з точки зору історичної місця, та? З точки зору ролі цієї артерії в середмісті Києва. Тому, відповідно, з цими критеріями експертна група визначає, умовно кажучи, там якийсь шорт-лист пропозицій, які доцільно або недоцільно, в цьому місці впроваджувати замість попередньої назви. Mm-hmm. І, між іншим, якщо можна, я ще такий маленький коментар додам на ілюстрацію того, що про що я щойно говорив, оці політики російсько-радянської, яка була в минулому, і того, що ми зараз відповідно змінюємо, тобто в чому воно виражалось. Я скажу, що лише донедавна у нас в місті Києві
була маленька вулиця Івана Котляревського, який, я нагадаю, не лише автор всесвітньо відомої «Енеїди», але також і засновник сучасної літературної мови і, власне кажучи, сучасної літератури української. У нас була вулиця Івана Котляревського в приватному секторі в Журянах, маленька, там, я не знаю, там будинків 20-30. Та? Mm-hmm. Натомість у нас була вулиця Пушкінська в самій серцевині міста Києва. От це от така дуже яскрава картина, яка відображає всю топонімічну політику російсько-радянського періоду, коли, знаєте, там українським діячам приділялася якась увага, але десь там на периферії, щоб не дратувати око порядних громадян радянських. Ну, я думаю, що Котляревський такий вже так же сильно дратував з одного боку. Але з іншого боку, я чому задаю питання про критерії? Ну, по-перше, звичайно, ініціатором перейменування можуть бути люди, і, мабуть, так і треба робити. Але хто визначає, що цю вулицю треба перейменувати? Перше. Момент. І другий момент, є ж різні підходи. Можна повертати стару назву вулиці, якщо вона була. Можна керуватися тим, що в столиці України мають бути вулиці, які носять імена людей, які мають визначальну роль для історії і культури України. Ну, тобто є різні підходи. От який є головний підхід, як в питанні, яку вулицю перейменовувати, так і в питанні, яку нову назву або стару назву вулиці давати? Дякую вам за уточнення. Дивіться, початково, коли зараз починався процес, ну не зараз, а вже в минулому році, в 2022-му, коли починався масштабний процес дерусифікації, то, по суті, таких критеріїв, от, що саме перейменовувати, не було. І саме через це був там певний скандал на початку, бо, знаєте, там тоді подали список на дерусифікацію, який там включав в тому числі там Тичину, Бажана, і, я думаю, багато хто пам'ятає ту складну історію. Mm-hmm. Саме тому експертна група також на початку займалася аналізом того списку, який надійшов загального від громадськості, на предмет того, а що доцільно з цього списку перейменовувати, а що недоцільно. І таким чином був відповідно вже відсортований той перелік об'єктів, який подалі надалі пішов на дерусифікацію. Так само у нас і зараз передбачається ще кілька етапів дерусифікації, які в місті Києві відбудуться, і в ході цього процесу так само експертна група верифікує для початку той список, який подає міська рада. Тобто міська рада там висуває свої пропозиції, відповідна експертна група вже переглядає їх і визначає, от що із цього переліку доцільно подавати на дерусифікацію або перейменування, а що недоцільно. На подальших етапах, коли вже визначається, ну, підбираються пропозиції нових назв для цих об'єктів, безперечно, принцип номер один, яким керується експертна група, це історична назва. Чи була вона в цього об'єкту раніше? Якщо вона була, то яка це історична назва? Чи вона милозвучна? Чи вона значима для нинішнього ландшафту? Бо, знаєте, в нас, наприклад, там могла бути історична назва на честь когось із діячів російської адміністрації або там імператорського дому. Тобто, очевидно, у нас в місті Києві є неписане правило, між іншим, воно було і до нинішнього часу, там ще від початку незалежності України, про те, що такі назви вони не повертаються, і ми їх уникаємо. І, власне кажучи, який принцип збереження історичних назв, він також є неписаним. Він передається з експертної від комісії до комісії, незалежно від їхнього персонального складу, так само ще з початку 90-х років. І саме цим принципом експертна група і зараз керувалась. Тобто там, де можливо було і доцільно було повертати історичні назви, вони повернуті. Між іншим, зараз, ви знаєте, пройшло голосування, люди підтримали ці пропозиції, і от буквально вже, я очікую, що в лютому міська рада має розглядати повернення історичних назв. В усіх інших випадках, якихось таких, знову ж таки, писаних залізних критеріїв не існує, експертна група виходить із фактично з критеріїв здорового глузду. Тобто ми намагаємося тримати баланс постатей локальної історії і національної історії, звісно, уникаючи якихось перегинів в тому розумінні, щоб, знаєте, зберігати розмаїття всіх регіонів, професійну репрезентацію,
не знаю, політичну, релігійну репрезентацію. У нас в цьому плані в місті Києві, особливо за останні 5 років, було вибудовано достатньо такий комплексний публічний простір, який в себе включає, ну, насправді, представників широкого кола регіонів, національностей, бо ми знаємо, що Київ так само від свого початку був багатонаціональним містом, а в нас історія окремих громад, які були, ну, займали вагоме місце в історії міста, вона також відображена в топоніміці, в іменах видатних представників цієї громади. Між іншим, тут можу проілюструвати те, що от, буквально в листопаді минулого року у нас з'явилася вулиця родини Бунге в місті Києві. Це дуже видатна київська родина, німецька. Бунге були засновниками київської німецької громади, наприклад. І так само у нас велика репрезентація інших громад, євреї, поляки, у нас чеська громада дуже активно репрезентована в топоніміці. І так от, таким чином ми рухаємося, враховуючи збереження як київської історії, так і репрезентацію національної історії. Що стосується національної історії, можливо, такий не масштабне запитання, але тим не менше. Як так сталося, що, наприклад, деякі діячі, ну, національного масштабу, зрештою, не отримали, так би мовити, репрезентацію? Ну, наприклад, немає згадок про Володимира Мономаха чи короля Данила? Добре питання. Це є певна проблема. Я з вами тут погоджуюся, заздалегідь погоджуюсь. Це є певна проблема, і, очевидно, нам потрібно буде шукати можливості увічнення цих постатей в тому чи іншому вигляді. Між іншим, це не обов'язково мають бути вулиці або інші об'єкти топоніміки. Це можуть бути інші форми вшанування. Наприклад, зараз, я думаю, що ви знаєте, що мають, відповідно до результатів опитування громадськості, площа Перемоги повернути її історичну назву Галицька площа. І, зокрема, я чув серед киян такі ідеї, і мені здається, в них є раціональне зерно, щоб, якщо у нас буде Галицька площа, поставити там пам'ятник Данилові Галицькому. Можливо, це буде простіший спосіб, ніж шукати якийсь ще один об'єкт, щоб увічнити ім'я Данилу. Ну, я в даному випадку не лобіюю, так би мовити. Я просто хочу запитати для того, щоб зрозуміти логіку, так би мовити. Безперечно. Дивіться, на жаль, цей процес, він є живим, тобто ми не можемо заздалегідь визначити... Чому ж, на жаль, на щастя живе? На щастя живе. Ну, ви знаєте, для когось на щастя, для когось на жаль. Ми не можемо директивно визначити, наприклад, що це ім'я от буде увічнене от в такому об'єкті. Тому справді були пропозиції на честь Володимира Мономаха, для прикладу, так, вони не пройшли. І, як я вже казав, очевидно, нам потрібно буде шукати інші можливості, знайти якийсь інший об'єкт. Я думаю, що в нас буде ще виринати ім'я Мономаха, бо це дуже важливе для Києва ім'я. Так само є запитання, які стосуються, от ви казали про регіональну репрезентацію, в Києві немає там, тобто є там згадки про Севастополь, Севастопольська площа, але немає, умовно кажучи, Бахчисарайської вулиці чи Кримської вулиці, хоча є там, умовно кажучи, Саратовська, яка, можливо, там якийсь і має стосунок до українців, бо українці колонізували в тому числі і території на схід, але тим не менш. Дивіться, тут я з вами не погоджуюсь. У нас репрезентація кримської тематики достатньо багата в місті Києві. У нас, крім Севастопольської площі, в нас є вулиці, зокрема, Севастопольська, Сімферопольська, Ялтинська. І я нагадаю, що лише в жовтні, десь приблизно минулого року, перпендикулярно до цих вулиць з'явилася вулиця Ісмаїла Гаспринського, видатного кримсько-татарського просвітника і культурного діяча. У нас, крім того, є Керченська площа, у нас є Феодосійська вулиця. Я тут з вами можу погодитися в тому, що Бахчисарайської в нас немає, бо Бахчисарай – це все-таки це дуже значима точка на і історичній, і культурній мапі Криму. Так. Але в усьому іншому у нас достатньо висока кримська репрезентація. Чи не накладають відбиток на перейменування політичні симпатії перейменовувача? Вже, вибачте, за таке визначення. Ну, скажімо, хтось вважає Грушевського і Винниченка державниками, хтось вважає, навпаки, їх зрадниками. Ми знаємо, що через 100 років в нас люди діляться на прихильників УНР і гетьманату, бандерівців, мельниківців і так далі, і так далі. Чи не впливає такі особисті симпатії на вирішення тих чи інших питань? Ви знаєте, дуже гарне питання. Насправді з цим постійно є проблема, тому що ми розуміємо, що тут, знаєте, політичні симпатії – це
така певна ірраціональна категорія, це більше до емоцій стосується, і відповідно емоції постійно зашкалюють, а разом з ними кипляті політичні пристрасті. Безумовно, ми бачимо і по тих пропозиціях, які надходять, які від громадськості надходили, було дуже чітко видно, що там, м'яко кажучи, є окремі політичні групи, які набагато більш активні в генеруванні пропозицій, ніж інші, відповідно, суспільні категорії. Але наша експертна група київська, вона є абсолютно позапартійною, позаполітичною. Ми сповідуємо, знову ж таки, принцип здорового глузду і намагаємося уникати будь-яких емоцій і емоційності в ухваленні рішень, тому там, принаймні, я особисто задоволений роботою і напрацюванням експертної групи, тому що, наскільки мені здається, нам вдалося уникнути оцієї такої надмірної ідеологізації в тому розумінні, що за підсумками зараз цієї хвилі дерусифікації у нас представлені люди різних політичних поглядів і позицій, звісно, окрім тих, які виступали за колоніальний статус України, аби співпрацювали з Росією, бо таким людям, очевидно, не місце в нашій національній пам'яті. Ну, співпрацювати з Росією теж можна по-різному. Зрештою, і Винниченко, і Грушевський, і Скоропадський співпрацювали або з росіянами, або з радянською владою. Співпрацювали, погоджуюсь. Да. Питання складне, але в них є видатні заслуги перед українською культурою і державотворенням. В мене таке, знову-таки, можливо, не є масштабним питанням, але тим не менше. Наскільки відомо, було голосування, яке було позитивним, про перейменування вулиці Толстого на вулицю Павла Скоропадського. Але запитання в іншому. Це ж голосування при тому, що вулиця Скоропадського формально в Києві є і не на околиці, а буквально поруч. Чи наскільки взагалі доцільно таке пересування однієї тієї ж назви по карті? Ми пам'ятаємо, така була ситуація дуже схожа там з перейменуванням на честь Гонгадзе, зовсім різні вулиці і так далі. Просто це ж може заплутувати людей. Я одразу тут з кінця почну, з кінця вашого питання. Заплутувати людей вони навряд чи буде, бо тут в нас є певний позитивний момент. Бо існуюча вулиця Скоропадського, на ній немає адрес взагалі. Тобто ми таким чином ми не створюємо незручності для людей. Вона, ну, ця назва, вона на сьогоднішній день існує як частина там транспортної карти, бо відповідно через неї постійні дуже активні автомобільні потоки йдуть, не більше за те. Погоджуюсь з приводу паралелі з Георгієм Гонгадзе. Це була не дуже приємна історія, вона була спричинена виключно політичними мотивами. Однак в випадку зі Скоропадським тут я вже буду захищати позицію експертної групи, яка підтримала таку пропозицію, а така пропозиція від депутатів надійшла, щоб все-таки, ну, як ми поміж собою говоримо, реверс зробити, так? Бо ми пам'ятаємо, що за підсумком голосування людей в червні були пропозиції вулицю Льва Толстого перейменувати на українських героїв, а площу Льва Толстого експертна група погодила на Павла Скоропадського. Відповідно, депутати від різних фракцій звернулися потім з пропозицією переставити їх місцями. З точки зору логіки процесу, логіка тут якраз присутня, і я абсолютно підтримую таке рішення експертної групи і такі результати голосування з тих причин, що в нас, знаєте, ми маємо дбати про певне дотримання справедливості в трактуванні нашої історії. Я розумію, що справедливість – це така певна умовне поняття, та, і вона для кожного своя, але, знову ж таки, ми намагаємось дивитися з точки зору здорового глузду. У нас є в місті Києві здоровезний проспект Степана Бандери. У нас є велика… На якому, до речі, історія була, просто хочу нагадати, що було серед противників перейменування були люди, які, очевидно, не дуже розуміються в київській, так би мовити, географії. І вони розповідали, що людей, які живуть на цій вулиці, не спитали. Я завжди з цього приводу жартував, що там жодного житлового будинку немає. Так майже як на вулиці нинішній Скоропадського, де немає взагалі адрес. Так і тут. Вибачте, що відволік, але… Ні, так. Все гаразд. Тобто я хочу просто продовжити цей ряд, для того, щоб всі наші глядачі розуміли от логіку. Тобто в нас є
здоровезна вулиця Михайла Грушевського. Mm-hmm. У нас є немаленька і в дуже значимому місці в серці міста вулиця Симона Петлюри. І так само далеко не остання за своїм масштабом вулиця Володимира Винниченка. При всій специфіці постаті Винниченка і при всіх особливостях цієї людини. Mm-hmm. Але при цьому всьому от цієї ієрархії в нас Павло Скоропадський удостоївся малесенького проїзду. Це навіть не вулиця, це проїзд був оригінально. Mm-hmm. Без жодної адреси, нехай і в центральній частині міста. Ну, знаєте, тут, правду кажучи, це створює певний дисбаланс в оцінці історичних провідників української держави і їхнього внеску в державотворчість. Тому що, щоб там Скоропадському не закидали, Скоропадський – це реальний державник, який працював над створенням інституції. І я просто нагадаю, що попри 7 місяців існування української держави Скоропадського, саме ці 7 місяців видалися найбільш успішними і плідними з точки зору будівництва інституційного української держави. Тому, очевидно, статус імені Павла Скоропадського доцільно було підняти в топонімісі Київській. А як перейменують проїзд? А цього я вам зараз не скажу, і ніхто зараз цього не скаже, бо для того, щоб його перейменували, потрібно, відповідно, щоб хтось виступив з ініціативою нової назви. Ми знаємо цю складну історію, яка зараз була, бо була пропозиція перейменувати цей існуючу вулицю Скоропадського на Олександра Омельченка, і ми бачимо, що кияни висловилися достатньо чітко, я думаю, з приводу цієї пропозиції. Тому проблема на порядку денному залишається з дублюванням, і ці проблеми, очевидно, потрібно буде вирішувати. Ну, якщо там немає адрес, в принципі, можна і залишити, що це буде одна вулиця. Вона там, в принципі, продовження можна вважати. Це, до речі, хібна практика. Угу. До речі, в нас дуже часто, от я пам'ятаю, от, наприклад, просто для прикладу приведу, от є вулиця, була вулиця Молдавська. Вона складалася з трьох частин, які майже не зв'язані між собою. І перейменували її просто на Молдовську. Замість того, щоб дати назви, умовно кажучи, трьом різним ділянкам різні назви, обмежилися просто формальним перейменуванням. Так, з вулицею генерала Тупікова така ж ситуація і так далі. Ви дуже гарний приклад згадали, бо це якраз, я теж хотів цю проблему підняти, що в нас є з точки зору топоніміки велика проблема в місті Києві – проблема розірваних вулиць. І от вулиця, про яку ви згадали, Молдовська, вона, між іншим, має не дві частини, вона цілих три частини має. Три, я сказав, три частини. Які абсолютно розірвані між собою в матерії міста. І це, знаєте, не тому, що там комусь хочеться ще щось додатково перейменувати, і ми можемо там якісь частини перейменовувати, а це просто колосальна незручність для мешканців створює. І, очевидно, знову ж таки, зараз цього питання немає, але на якомусь етапі ми прийдемо до того, щоб оці от розриви прибирати, і інструментом для прибирання таких розривів буде перейменування, знову ж таки. Повертаючись до персоналів, що робити з персонажами, які належать до радянської чи імперської доби? Ну, ви вже згадали, там, митці на кшталт Бажана і Тичини. Є інженери і винахідники, які не є українцями, але які пов'язані з Києвом. Але, знов-таки, вони себе ідентифікували радше з Києвом, ніж з Україною в цілому. От як бути з цими персонажами? Дивіться, з моєї точки зору, підхід дуже простий. Ми маємо, ну, по-перше, ми не маємо в жодному випадку йти за, знаєте, таким радянським цим лінійним принципом, щоб всіх під один гребінь грести. І саме таким підходом рухалась експертна група. Тобто ми маємо оцінювати вчинки людей і їхню діяльність, а не їхню якусь там етнічну чи політичну навіть в окремих випадках приналежність. Mm-hmm. Тому що з моєї точки зору, це я зараз свою особисту думку висловлюю, критерій дуже простий. Потрібно дивитися на те, чи людина діяла на шкоду Україні і народу, чи ні. Тобто якщо людина займалася політичною діяльністю, насаджувала, наприклад, або допомагала встановлювати російську чи радянську владу, насаджувала відповідну ідеологію, то, очевидно, цій людині не місце в нашій національній пам'яті і в публічному просторі. Чи місце є, але з іншим знаком, так би мовити? Ну, безперечно. Або місце в музеї, наприклад, якомусь там радянської окупації, там, або, не знаю, там якось, ну, зараз нема вже музею російського мистецтва, зараз Київська картинна галерея є, але, між іншим, вони достатньо активно виступили з ініціативою забрати до себе в колекцію
оті от пам'ятники російським діячам культурним, які, з приводу яких зараз ведеться дискусія про демонтаж там всяких Пушкіних і меморіальні дошки усякі. От, тому, безперечно, я повернусь тут до тої тези про те, що Київ є містом багатонаціональним. В місті Києві була також присутня велика російська громада, і тут не треба цього боятися чи якось там гідувати цим. Це просто об'єктивний історичний факт. І якщо в нас є, наприклад, в місті Києві вулиця інженера Бородіна, який був етнічним росіянином, але він працював в Києві, він абсолютно не був політичною постаттю, і просто працював на благо розвитку залізниці на території міста Києва, то в нас немає підстав забирати це ім'я. Чому ми маємо відмовлятися від цієї постаті? Або так само, як письменник Лісков. Між іншим, у нас вулиця Ліскова в місті Києві не перейменовується, хоча в багатьох інших містах Ліскова прибирають топоніміки, але для міста Києва перебирати Ліскова – це абсолютно хибне рішення, бо Лісков згадував Києва. І написало дуже багато творів про місто Київ. Між іншим, ці твори вони є потужним джерелом таким для вивчення історії міста Києва. Ну і знову ж таки, це абсолютно не політична постать. Що з формою перейменувань? Не секрет, що в багатьох випадках ми за назвою можемо навіть визначити, коли вулиця називалася так. Якщо, наприклад, вулиця називається Гоголівська, то це точно до 17-го року. А якщо Гоголя, то точно після 17-го року. Яку форму, в принципі, обирають при перейменуванні? Дивіться, питання складне, бо справді є, скажімо так, чимало людей, які вважають, що потрібно зберігати історичну форму. У нас в складі експертної групи і в складі постійної комісії з найменування в місті Києві завжди присутні мовознавці. Це фахівці Інституту української мови Академії наук. І їхня позиція тут достатньо чітка. Вони вважають, що отакі форми, про які ви згадували, там вулиця Гоголівська, Тургенівська, що це є застаріла форма. Її недоцільно зберігати на сьогоднішній день. Тому в місті Києві, я думаю, всі могли побачити, що ми не творимо назв вулиць від імені, наприклад, людини. Ну, але Гоголівська і Терещенківська все-таки залишиться. Гоголівська і Терещенківська залишаються як історичні назви цих вулиць. А що стосується назви? Брестейська назва станції метро, Брест-Литовський проспект як назва проспекту. Очевидно, що це не зовсім українська назва, бо Берестя все-таки ближче до української. І не зовсім історична, бо Брестом Литовським його теж не називають. Але якщо казати про відновлення історичної назви, то для киян це саме Брест-Литовський проспект. Як в такому випадку діяти? От, дякую за питання. Це теж дуже таке чутливе питання для киян. І в тому числі для мене особисто, бо я нашалявся виріс. Тому я з дитинства, так би мовити, знайомий з проблематикою Брест-Литовського проспекту. І більше того, кияни, по суті, 30 років боролися за повернення назви Брест-Литовський проспект. Бо це була питома назва цього проспекту до того, як його директивно перейменували у 85-му році. Не дочекалися незалежності буквально кілька років. Так, абсолютно, абсолютно жорстока історія. Зовсім трохи не вистачило дотриматись, так би мовити, витримати 6 років тільки. Але зараз, враховуючи процес дерусифікації, знову ж таки, було дуже складне обговорення на експертній групі з цього приводу. І тут, власне, до того ж рішення експерти і прийшли, що, враховуючи, що Брест-Литовськ це є російська форма назви міста Берестя, то повертати саме таку форму назви проспекту недоцільно, і вирішили повертати у формі Берестейський проспект, і саме в такому вигляді вона має бути повернута. І, між іншим, Брест-Литовський провулок і Брест-Литовське шосе, вони так само будуть уточнені на Берестейський провулок і шосе відповідно. Ну, це, скажімо так, можливо, трошки буде незвично для киян, які завжди називали цей проспект Брест-Литовським, але є певна доля правди в тому, що Берестейський проспект – це теж є певна історична форма назви цього проспекту, і дуже короткий час протягом українізації в 20-ті роки 20-го століття ця артерія носила таку назву. Взагалі, як на мене, це вже особиста думка, ще одним критерієм може бути співзвучність, бо, наприклад, коли повернули
Жилянський назву свого часу, вона називалася Жидановського за радянських часів, Жилянський, майже ніхто не помітив, бо дуже співзвучні назви, і це просто легше для запам'ятовування. Я вам можу сказати, що такий принцип теж в нас застосовується там, де доцільно. І от такий найпростіший приклад, який я вам зараз можу навести, це перейменування, яке, якщо не помиляюсь, в грудні міська рада проголосувала. В нас на Відрадному була вулиця Качалова, російського актора, який, здається, взагалі в Києві жодного разу не був. Так от вулицю Качалова перейменували на Володимира Качали. А Володимир Качала – це дуже видатний київський підприємець і меценат. Ну, до речі, ще один приклад можу привести. Це перейменування вулиці Щербакова на вулицю Щербаківського. На Щербаківському. Так, так. Ну і останнє запитання. Коли робота з перейменуванням має бути завершена? Адже погодьтеся, що топоніміка все-таки потребує якихось періодів, коли вона має бути сталою, люди мають звикнути до неї і не кожного разу міняти. Я з вами погоджуюсь, що мають бути такі періоди перерв, але не можу погодитися з тим, що цей процес колись припиниться. Тобто, я зараз поясню, що я маю на увазі. Очевидно, ми можемо говорити про якесь завершення процесу дерусифікації. Бо прийде колись певний момент, коли ми зможемо, так би мовити, там видихнути і погодитися з тим, що ми прибрали із публічного простору весь масив назв, які пов'язані з Росією як державою, яка колись здійснювала окупацію території України. Але процес топонімічних змін, він по великому рахунку, він безперервний, тому що в місті постійно виникає необхідність щось коригувати. І елементарний приклад, який я вам зараз наведу, що в нас залишаються багато об'єктів, які дублюють, назви, я маю на увазі, які дублюють одне одну. В нас залишаються немилозвучні назви. Очевидно, на якомусь етапі їх також доведеться прибирати. Я сумніваюся, що це буде якийсь такий масовий процес, як зараз з дерусифікацією, бо тут я з вами повністю погоджуюсь, що люди мають можливість все-таки звикнути і, знаєте, там прийти в баланс, так би мовити, певний у цьому оновленому символічному просторі. Але принципово цей процес буде продовжуватись, бо він органічно пов'язаний з розвитком міста як середовища. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Тимошем Мартиником Кушлянським, дослідником історії Києва, членом комісії з найменувань про топонімічну революцію в Києві, ну і не тільки в Києві. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.